Соковиті кавуни – один з найприємніших дарів літа. Чи широкий нині вибір у Покровську та скільки доведеться віддати за цю бажану ягоду? Продавчиня Олена каже, самого ранку у них була ціла гора кавунів. Привезли майже повний автомобіль. На виду зараз лише те, що залишилося. Розбирають швидко, буквально за декілька годин. З'явилися дуже смачні кавунчики, вони з Петропавлівки, вже наші пішли, добрі, смачні, ароматні, запашні, не в'ялі. Як погода, ну, що, як вони далі будуть, не знаю. Ну, наразі вважаємо, що він буде дешевший. От. Ну, на цей час у нас кавуни по 20 гривень. І люди не соромляться, підходять, розпитують, і майже кожен додому йде з наповненою тяжкуватою торбинкою. Перевірені продавці, дуже смачні арбузи. Купуємо з задоволенням, їмо, прийдемо ще, приходимо завжди. Дякую. Та ну, якщо... Ну, 70 гривень у мене вийшло. Нормальна ціна. Я думаю, вже можна не переживати. Точно стиглі будуть. Я на ринок спеціально за кавуном і прийшла. Користі від цієї смугастої ягоди багато. Приблизно на 90% вона складається з води, тому вважається продуктом, який запобігає зневодненню організму. А це справжнє спасіння у спекотні липневі дні. Да, ми полюбляємо кавуни, беремо вже не перший раз тут у Ліночки. Дуже смачні, в цьому році подобаються нам. Прийшли, в холодильничок положили і дуже спрагу воно домовує. Хочу, щоб він був смачненький, бо діткам беру, онукам своїм. У кожного є свої способи, як зрозуміти, що кавун стиглий. Покупці розповідають, що першочергово звертають увагу на насичений зелений колір та жовтеньку пляму. Це свідчить, що ягода дозріла на полі. Якщо хвостик сухий, це теж гарна ознака, як і контрастні темні смужки. А хтось звертається до іншого, добре відомого методу. Визначає стиглість завдяки постукуванню. По ньому одразу чутно. Повинен бути дзвінкий звук. Я вже навчився розпізнавати за стільки років. Активно цікавляться покровчани зараз і динями, ще одним джерелом вітамінів. На ринку їх вдосталь. Продавці товар нахвалюють, кажуть, все натуральне. І така покупка не розчарує, смакуватиме ідеально. Дині з Дніпровської області. Дині з Дніпропетровщини у нас солоденькі, цукрові. Я вам гарантую, 45 гривень кілограм, а були дорожчі. Скоро ціна ще піде на спад, так що проходьте. Заполонили кавуни і дині полички із супермаркетів міста. Зараз продаються зі знижками, їхня ціна коливається. За кілограм кавуна просять десь від 18 до 25 гривень. Можна знайти яскраву жовту всередині ягоду, інший різновид, який нині коштує майже 16 гривень. Кіло дині придбати можна за 40 замість минулих 60. Економія – 33%. Зокрема, паралельно набирає обертів і сезон кукурудзи. Серед ринкових підприємців нині розповсюджений сорт «Ракель». Така шахматна кукурузка, вона зараз по 20, один качан. Була по 30, зараз трошки подешевшала. Ця рослина є однією з найкорисніших серед злакових культур і містить багато різноманітних елементів. Тож літо – точно час для оздоровлення. Якщо ще не встигли скуштувати сезонні ласощі, сміливо за покупками.